той від'єднується через лінк. Презентації ми презентуємо через лінк. Привіт. Так. Добре. Думаю, можемо починати. Тут якраз Женя сказала, що рекордінг старт. Можна перевірити, звичайно. Старт рекордінг. Добре. Отже, поговоримо про README driven development або розробку керовану README. Або як збілдити цей проект, чувак. Отже, короткі опитування. Скільки у вас є документації, як збілдити проект, де взяти сорси, які кодінг конвеншени, і взагалі чи є документація? Ну, давайте, типу, там відзивайтесь, хто на лінії, і зробимо трошки інтерактиву. Плюс 100-500 документів розбросані по різні віки, по різним містам, і зібрати це все в єдину якусь контекст представляє собою дуже тяжелу задачу представляє. Наскільки вона є up-to-date? Тобто оновленою, типу, ну, своєчасною, відповідає теперішньому стану сорсів. Ну, вона сама з собою не согласована, і, відповідно, обновляється теж. Добре, один голос є, а решту, я так підозрюваю, документації немає взагалі. Або мусять. Петро, привіт. Це Роман Павлов, Ханський Ей. Плюс один на рахунок документації. Документація є, можливо, вона все ж таки виникає. Ну, хто дивиться, в когось є якісь питання, наскільки вона... Так, Роман, вибач, переб'ю. Давай я все-таки на лінію телефону, тому що дві лінії – це трошки забагато. Люди, які на телефоні, не чують. Окей, я тоді передзвоню на телефон. Ну, одним словом, плюс один до документації, яка є. Добре. Зараз під'єднається до телефону. Давайте, хто ще? Добре. Решту я підозріваю з документацією печалька. Ну, можу сказати свого досвіду асесменту проєктів. Швидше типовою є ситуація, коли документація її немає, або вона не up-to-date. Що з цим можна робити? Отже, ну, давайте почнемо спочатку з постановки проблем. Ми розробники ліниві люди, і ми не любимо писати документацію. Для написання документації часто вимагаються якісь інші інструменти. Це вимагає якогось контексту, тобто переключення уваги і якихось інших навиків. Той самий Confluence, який треба десь набрати, дочекати, поки він завантажиться, потім вибрати Workspace, потім перейти на нього, навігувати потрібну пейджу. Це все вимагає певного часу, певних затримок, що дратує. Ну і головне, та як документація живе, як ви кажете, десь в іншому місці, вона майже гарантовано з моменту написання виходить розсинхронізованою з вашим кодом, з вашим станом проекту. Це закладено просто в самій архітектурі документації. Ну і питання, а що є найбільш актуальною завжди, по суті, вашою девелоперською документацією? Як на вашу думку? Код. Код. Відповідь правильна. Отже, найбільш актуальною девелоперською документацією є вихідний код. Тому... Які з цього висновки виходять?
із постановки питання, проблеми і з відповіді на питання, що є девелоперською документацією. Значить, девелоперська документація повинна жити в source-коді. Вона повинна використовувати, для її написання ми повинні використовувати ті самі тули, що ми використовуємо для розробки. Ідеально, щоб в розробника не виникало думки, що він пише документацію, вона повинна виглядати як код. Ну і написання документації має бути цікаво і весело, а не розставляти там, боротися з лістами в Confluence чи стилями в Word. Отже, який ідеальний в лапках підхід до девелоперської такої документації? Девелоперська документація має жити в source-коді і бути source-кодом, тобто plain text. Ніяких Word-документів в source-контролі бути не повинно. Тому що якщо ви коли-небудь пробували підтримати там яку-небудь достатньо велику доку в Word, в source-контролі, ви знаєте, наскільки це болючий процес порівняння версій, а що ж там змінилося, подивитися. А якщо треба зібрати зміни з 4-5 людей, це майже неможлива задача. Word не пристосований до цього абсолютно. І документацію мало би бути можливо редагувати в будь-якому нормальному сучасному текст-редакторі. Тобто Atom, Sublime, Notepad++ чи Vim. Чи там додати собі Emacs, Brackets. Тільки дуже вас прошу, не користуйтеся звичайним Notepad. Ну, хіба що вас змусять. Можна питання? Так. Шариться екран, його не видно в лінку. Не видно в лінку. А чому ніхто мені про це не сказав? Ніби шариться. Так, зараз хвильку. Так, зараз ось. Блін. Люби лінк скинув. Видав помилку і скинув. Зараз ви бачите екран? Ні. Давайте я, щоб ви могли. Я почну швиденько прокручу слайди. То, власне, тут. Є те, що я проговорював, тобто, щоб ви побачили те, про що ми говорили. Власне, це те, що я говорив, постановка проблеми. Як мав би виглядати ідеальна документація. Отже. І ще таке питання, ну, перед тим, як ми йдемо далі, Так. тобто, яка документація мається на увазі? Документація Девелоперська. буває досить різно. Ми зараз про яку говоримо? Я говорю про девелоперську документацію. Як зібрати проект? Яка архітектура проекту? Які кодінг конвеншени на проекті? Де брати сорси? Який в нас workflow по розробці? Окей, тобто далі будуть якісь реальні приклади? Ну, реальні приклади будуть. Побачимо далі. Те, що буде далі, я розкажу далі. Отже, можна йти в цьому підході далі з ідеальному про те, що це повинно жити в source коді, і перейти до підходу README Driven Development. Не знаю, наскільки він нам як аутсорсу підходить, тому що він дуже добре підходить для всяких стартапів і тих проєктів, які починаються з нуля. README Driven Development говорить наступне. При старті нового проєкту
Напишіть рідмів спочатку. Коротко намагайтеся описати проект і не додавайте жодної фічі, доки ви її не описали. Це, в принципі, вам, думаю, нагадає підхід з роботи з бізнес-аналітиком. Ви не зможете нормально розробити якусь функцію в системі, доки ви її не зможете описати. Саме тоді, коли ми намагаємося чітко, коротко описати щось, ми починаємо краще розуміти, а що ж ми хочемо зробити. Отже, є от такий підхід. Я не змушуватиму вас аж до такого доходити. Для реквайментів у нас чудово залишається Jira, Rally і їм подібні. Але стосовно девелоперської документації, стосовно Readme, я думаю, що цей підхід був би корисний і вам вартувало би його притримуватися. Якщо ви подивитеся на будь-який більш-менш популярний проект на GitHub, ви побачите welcome сторінку, де є описано, що це за проект, з чим його їдять, як почати з ним користуватися. Оця welcome page формується Readme. Я б хотів, щоб в нас кожен проект, який на сервері ведеться, в корені source control лежав Readme. А що ж це таке? І для чого воно потрібно? Як це зібрати? Щоб не було так, от, коли людина приходить на проект, як зібрати? А у нас є референсна віртуалка, яка зібрана там якимось дядьком, який 20 років тому звільнився. От, там якісь є тулзи налаштовані, ми боїмося там дунути на ту віртуалку, з неї пилинки здуваємо. От, там єдине середовище, щоб розгорнути. От такі речі мають бути описані і вони мають жити в source control. Яким чином це можна організувати? Тобто, які переваги Readme Driven Development? Тобто, це є перше, з чого ви починаєте проект. От коли я скачую якийсь проект відкритий з GitHub, перше, що я дивлюся, Readme файл. Що це таке, з чого я повинен почати? Так само на всіх моїх проектах в корені лежить Readme файл. Що мені потрібно, щоб почати роботу з цим проєктом? Які середовище встановити? Які мені конфігураційні кроки треба зробити? А в ідеалі, тобто цей Readme має писатися на якійсь маркап мові, типу, щоб він міг там якось, ну, якщо ви будете просто в plain тексті, а у вас буде велика кількість каша тексту, можна таким підходом користуватися, але він не ефективний. І далі це би взяти якийсь неважкий Wiki-двіжок, і в принципі більшість сучасних хостингів для source-коду підтримують Markdown, так званий GitHub Flavored Markdown. Він підтримується Atlassian, підтримується Microsoft і підтримується GitHub. Тобто три такі, можна сказати, величини першого рівня в Application Lifecycle Management підтримують Markdown Syntaxes. Що це дає? Це дає, що ви от можете розмітити свій документ, структурувати його, вставляти якісь куски коду, він буде підсвічений. А ваша ця документація, як я казав, має бути plain text, відповідно, буде швидка, тобто легко відкрити в будь-якому редакторі, мені нічого не треба, щоб подивитися це. А якщо воно житиме в source-коді, автоматично воно буде версіонізовано, тому що, щоб обновити документацію, я повинен зробити коміт. І важливий момент. Вона буде синхронізованою з станом проекту.
Звичайно, це є обов'язок розробника обновляти документацію по мірі коміта, по мірі зміни проєкту. Але якщо воно житиме в проєкті паралельно з проєктом, то є більша ймовірність, що розробник не забуде обновити цю річ, ніж коли документація живе десь на іншому сервері, на Confluence, куди треба пронавігувати і знайти де ту сторінку і розібратися з розміткою Confluence, що вимагає певних ментальних зусиль. Я пропагуватиму саме підхід з Markdown. Чому з Markdown? Тому що він вже став стандартом де-факто. Хоча мені подобається підпайтонівський REST, але він не став домінуючим і, ну, скажімо так, він програв цю битву. І типово, коли ви зайдете типу, на багато відкритих проєктів, а думаю, нам треба брати приклад з відкритих проєктів, тому що вони це найдинамічніше і новинки з'являються там. Типово мають якусь певну структуру, і вони написані, розмічені маркдауном. Це є дуже проста мова Wiki, яка не вимагає там багато навчання, з неї можна почати дуже швидко. Пішло питання? Так. Ну, тобто, от в мене є, буде цей файл, да, readme.md, і як я потім його передивляюсь? Я викачав свої сорси, я бачу цей файл, і чим я його відкриваю? Зараз я все вам покажу. Давайте я закінчу з цим. Я, тут є секція демо, де я продемонструю все, як це виглядатиме вживу. Я закінчу з цим. Можна? Добре. Значить, що типово розміщають в MD, в readme.md? Самим головним я би виділив, мабуть, розділ 2. Це є опис проєкту. А що ж це за фігня? Мушу уявити ситуацію. Приходить трейні чи джунік до вас на проект, його там кинули під танки. Техлід зайнятий, немає часу, дає йому лінку на source control, каже, на, викачай. Він викачує. І що він бачить? Він бачить кучу сорсів, а що це таке, з чим це їдять, як, для чого воно немає. Більше того, коли ви сформулюєте цей опис, це формулює якесь ваше спільне бачення, а що ж таке є ваш проект. Для вас і для вашої команди. Це якусь вашу візію формулює. Звичайно, що є якийсь заголовок, назва проекту і його підпроєктів. Якщо може бути таке, що ваш проект складається з різних підпроєктів. А у мене таке, наприклад, є. Є типу, коли головний проект джавішний, а підпроект дотнетівський. Дотнетівський живе десь під партці. Відповідно, що я роблю? Я роблю лінк з свого рідмі, кореневого, на рідмі вложеного проекту і кажу, читайте, типу, що таке той проект в тому рідмі. Пункт третій. Як використовувати цей проект? Ну, це більше стосується бібліотек чи якихось фреймворків. Тобто це для open source досить актуально для нас. Якщо ми розробляємо якусь систему, це і менш актуально. Цей розділ, мабуть, може бути опущений. Копірайти і ліцензії. Ну, якщо ви розробляєте для когось, типу, для якогось клієнта, думаю, вартує, типу, вказати, що копірайт така-то компанія, що, типу, сорси захищені там авторським правом, щоб той, хто викачав сорси, не обманював себе, що він це може взяти і спіонерити. У вас може статися таке, що у вас є ще, ну, я би так само пропагував цей підхід, що ви і іншу документацію, не тільки цей Redmi, розміщали в source control. Наприклад, coding convention, наприклад, якийсь architecture document. Є корисно розмістити лінки на оці документи. Якщо воно не живе в source control, тут теж корисно розмістити лінку на той самий Confluence.
Шостий пункт дуже важливий для того самого Джуніка чи Ньюкамера, щоб лід не тратив час. Як же ж збілдити, законфігурувати, запустити, інсталювати вашу софтину? Якщо ви цього не можете писати в відмі, значить щось є зле. Ну, як мінімум, процес компіляції мав би бути описаний, якщо там потрібні якісь додаткові компоненти, якщо потрібно там Visual Studio конкретної версії, чи Eclipse конкретної версії, ці речі мають бути вказані. Має бути інструкція, де взяти останній source code. Ну, банально, ви дали, у вас, припустимо, є прихований ресурс. Ви йому дали його завели офіційно на проект. Він просто відкриває цей readme, копіює з ту URL, вставляє свій source код клієнт і стягує останню версію. Ну, типово ще помічає типу список авторів, інструкції, як відправити баги, фічі реквести чи патчі. Ну, це більш актуально для відкритих проєктів, ніж для вас. Хто підтримує оцей Redmi MD з красивими штуками, там, підсвіточкою, то все прямо з коробки. GitHub, Bitbucket, Visual Studio Online, GitLab, якісь менші хостинги. З редакторів Atom, Sublime, Brackets, від Adobe такий редактор. Я зараз, власне, продемонструю, як воно є, щоб ви побачили, що це таке. Але зразу скажу, не треба думати, що якщо от я там сижу на якійсь TFS древній версії, чи Visual Source Safe, чи Subversion, що я не буду це використовувати, воно мені не потрібно, бо в мене немає тулзів. Перша тулза для вас — це є ваша голова. Якщо ви полегшите включення нової людини в проект, задачу проекту, це вам зарахується хоча б як мінімум в карму, десь так от плюсик. От, я пропоную вам інструмент, він працює в звичайному редакторі, навіть Notepad. А ці всі підсвітки, красиві модні штучки, вони просто красиво показують, типу, як користуватися, але вони не є обов'язкові. Отже, я тут багато чого наговорив. Давайте перейдемо до демо. Тому що код вартує більше слів. Так, мій екран всі бачать? Ні. Лінк, до речі. Екран видно. Тут пише, що no one is presenting. Может быть, попробовать переподключиться, потому что, например, я вижу экран. Да, я тоже вижу. Я тоже вижу. Добре. Ну, напевно, що у когось то локальні проблеми. Всім привіт, хлопці. Таке буває, в нас лінк, він глючить. Це реально вже помітили всі. І якщо у когось пропадає екран, або кажіть про це. Тобто ми будемо дивитися, чи є проблема на нашій стороні, або спробуйте перепідключитися, тому що таке іноді реально трапляється. Отже, так. Я хочу показати, як виглядає от Welcome PGA на GitHub. Це якийсь мій старий опенсорсний проект, який я зробив. От. Я заходжу на, бачите, головна сторінка проекту, і тут опа, зразу написано, що це таке, для чого воно потрібно, яка в нього ліцензія. Так? А яким чином GitHub знає, що треба показати цю сторінку? Тут є в корені проекту закомічений readme.md. Воно шукає налаштоване на те, щоб показувати цей файл, цей проект. Яким чином я можу редагувати локально цей файл? Ну, я можу порекомендувати Atom, хоч мені Sublime подобається більше, але Sublime платний. Atom безкоштовний, він не такий ідеальний, але достатньо для наших задач.
Значить, вернемося до того проєкту Registry Settings Provider. Я відкриваю його в Atom. Отже, він виглядає ось так, коли я його відкрию. Як можете бачити, розмітка не є якась супер-пупер складна. Підкреслення заголовок першого рівня, отаке підкреслення заголовок другого рівня. В кінці презентації там буде лінк на, як його, на синтаксис Wiki, розмітки, можете собі розібрати. Якщо я хочу подивитися, а як же ж воно буде зрендерено, виглядати на вебі, наживаю Ctrl-Shift-M, показує мені це. Markdown, він тут в прев'ю Markdown не вбудовано в редактор через Package Manager. Ctrl-Shift-P, Install, Package. До речі, в чому є плюси Atom перед Sublime, в нього є візуальний цей Package Manager. І знайти, заінсталювати там Markdown. От. Markdown Preview, бачите? Коли я заінсталював, вибрав тут правильний формат файла, автоматично воно мені собі зрендерується. Для Markdown є дуже багато двіжків, ви оцю річ можете навіть потім переганяти в PDF, щоб ви не казали, що от я хочу клієнту дати красиву там якийсь гайд, красивий, згенерований. Ви з цього можете зробити навіть потім PDF. Чи HTML, що ви забажаєте. Можна це робити не в, наприклад, не в редакторі локальному, а в онлайн-редакторі. GitHub, якщо не помиляюся, підтримує редагування прямо з браузера, але мені тут треба залогуватися, тому я цього не робитиму. Я покажу Visual Studio Online. Припустимо, в мене є якийсь проект Explorer X. Так? Тут є Welcome. Як можете побачити, зараз Welcome в мене порожній. Але зразу появився Create README File for Explorer X. Бачите? Є вже якісь заготовочки. Що я беру? Я можу взяти Edit і прямо з браузера створити свій Markdown. Бачите, оце дефолтний, взяло, підставило, вже готова розміточка. Що, як користуватися, вже інструкції, як підключитися до Visual Studio Online, як чекаут зробити. Що ми можемо зробити? Автора, наприклад. Зробити, наприклад, інструкцію how to build a project. Ну, що я зазвичай роблю? Обов'язково секція пререквізити. А що мені потрібно для того, щоб збілдити проект? 13, апдейт, наприклад, 4. Ну, я тут досить прості приклади привожу, вам можуть здаватися надуманими, але я більшою частиною все-таки дотнетчик, хоча іноді джавіст, в мене майже ніколи мої більш-менш складні проекти не білдяться так от просто. Вони мають по 3-4 конфігурації мінімум. Відповідно, людина, яка стартане, їй важко розібратися, а що ж мені треба зробити, що треба щось збілдити.
Може тут бути дуже часто, типу, для десктопних проєктів. 3.9.2, наприклад. Отже, зробив я таку інструкцію. Можна прев'ю включити. Як воно буде виглядати? Можна сюди включати додаткові лінки. Нажимаю кнопку Save. Берегло. Отже, заходимо на Welcome Page, і в нас є зразу якийсь опис проєкту, щось таке. Якщо ми говоримо про Visual Studio Online, це так само свідчить про ваш професіоналізм. Уявімо, ну, до Visual Studio Online, до беклога, тут до всього має доступ клієнт. І він тобою от зацікавиться, типу, зайде на Welcome Page. Коли він бачить тут професійно, якісно оформлені типу інструкції, ну, це свідчить про якийсь рівень професіоналізму людей, а не там от українські індуси, яких набрали там за $15 пачку. От. Є якісь питання, ідеї, побажання? Так, можна. Є спеціальний синтаксис. Ви, звичайно, що ілюстрації ви маєте заплодити в source код. Я зазвичай там створю під папочку. Але я би не рекомендував саме в Readme вставляти ілюстрації. Ілюстрації є сенс, тобто, ну, якщо ви зайдете на будь-який опенсорсний проект, великий, достатньо популярний, ви побачите в нього типову структуру. Значить, є Readme в корені. От я, наприклад, покажу вам структуру, наприклад, того самого Reactive UI. Є Readme. От як він виглядає зараз. Ось він виглядає. Так. Я забув, як тут брекет. Це я, до речі, відкрив брекет. Тут є якісь інструкції, як використовувати Learn More. Так. Є contributing MD. А як, припустимо, я захотів типу додати якусь фічу, ще щось, інструкція, як контриб'ютити в Reactive UI. Ще дуже часто в таких популярних проєктах є папочка Docs, де є якась документація, яка генерується автоматично з Markdown, а потім робиться сайт. Більше того, на базі цього движка Markdown GitHub, GitHub, запустивши цілий сайт, GitHub Pages, може ви знаєте, це така блогінг популярна для девелоперів платформа. І є дуже популярний двигунець для цього, для статичних блогів Jekyll. От, він повністю організований довкола оцього підходу. Я не знаю, чи було цей Markdown до GitHub, чи він це придумав. Але якщо ви згадаєте старі проекти з SourceForge, от ще Linux-івські, там візьмете Midnight Commander, там завжди в корені є Readme чи Readme.txt, є install, тобто інструкція, як заінсталювати, є там credits, наприклад, щось типу credits, типу хто контриб'ютив цей проект, є license. Тут цей підхід не є новий чимось, не є якийсь унікальний, але моя ідея така: пишіть Readme в корені свого проекту source коду. Це має бути стартінг поінт для розробника, який стартує проект. В ідеалі розробник мав би отримати від вас лише лінку на репозиторії, credentials, і він має сам визначити, як йому простартувати далі працювати. Якщо ви цього ще не можете досягнути, ну напишіть хоча б, а що ж треба, щоб збілдити цей проект. Тому що, ну, досить часто стикаюся з тим, що немає взагалі ніяких інструкцій, людина банально там піде в відпустку чи зляже з грипом, і перейняти в неї
цей проект дуже важко. А, Петро, а вот такой вот есть вопрос. Как с Confluence Atlassian, например, софт-серверовский, он уже поддерживает Markdown? Как это все синхронизировать? Він не підтримує Markdown і він не буде підтримувати. Я зустрічався з Atlassian на конференції десь років 2 тому, і я говорив з ними стосовно віки розміток. У них підхід, що вони взагалі відходять від віки розмітки. Як? Вони піднялися на розробниках, що це був популярний інструмент для розробників, але вони досягли певного моменту, коли вони вийшли на масовий ринок. І на масовому ринку звичайні непрограмісти-користувачі, вони звикли до інструментів на зразок Word'а. Підтримувати два механізми рендерингу їм засильно накладно. І вони, по суті, закинули, викинули, я не пам'ятаю, в якій версії, взагалі віки розмітку. Вона там якось підтримувалася якийсь час через макроси, зараз, здається, вже навіть через макроси не можна. От. І вони, це не для них не пріоритет. Ну і, власне, якщо говорити про те, що це трошечки інший інструмент, ніж Confluence. В Confluence добре тримати requirements, от щось таке. А от з developer документацією я би казав, що краще тримати в source коді, тому що вона синхронізована source кодом. Давайте уявимо ситуацію. Ви розробляєте якусь фічу, яка вимагає зміни в конфігурації, так? А якщо ми говоримо про підхід branch per feature, ви створюєте branch, створюєте нову фічу, створюєте нову конфігурацію і описуєте її в документації. Відповідно, той, хто переключиться в цей бренч, він зразу може побачити з вашими ченджами, що прийшло, обновився Redmi, він прочитає, там, подивиться div Redmi, а що ж там прийшло. Цей plain text файл, відповідно, ви в будь-якому source code редакторі побачите, тому source control Тулзі, тому саму Source3 чи Visual Studio вкладці Source Control побачите div. Що змінилося, що додалося? Ви зразу це відреагуєте. Давайте уявімо цю саму ситуацію тільки в конференції. Основний бранч ваш живе на старій конфігурації, новий бранч живе на новій конфігурації. І що у вас? Треба дві сторінки в конференції. Як зацікавлені користувачі цього бранча побачать, що змінилась документація. Вам треба вручну нотифікацію розіслати це. Оцей disconnection, оцей context switch, я вважаю, що це є неправильно. Воно вимагає забагато зусиль. Тим більше, що Confluence в останніх версіях взагалі дуже важко і неможливо користуватися. Це треба відкрити його, пронавігувати в Workspace, потім знайти в Workspace ту пейджу, дуже багато мені якось. Ще і права потрібно дати. Прошу? Ще і права потрібно дати. Ще і права. А це дуже складний іноді процес, може і на день затягнутися. Він хороший, для деяких речей, для нескладних документів. Наскільки я пам'ятаю, з лістами, це в них вложеними лістами, нумерація, такі от речі, складні якісь архітектурні документи, це просто винос мозга в ньому зробити. Тому я ним не користуюся. Я роблю, наприклад, якщо щось мені потрібно складне, я роблю в Word'і, далі імпортую Word в Confluence і молюся, щоб воно все працювало нормально. І не треба було той документ редагувати. Якщо треба редагувати цей документ, я його на ту сторінку ще роблю атачментом, щоб його скачують, редагують, то знову імпортують на ту саму сторінку. Якось це називається шлях через вухо. Так. Петро, а еще вот такой вот, Redmi на самом деле можно сделать более динамическим, добавить, например, туда какие-то статусы, бейджи. Это очень такая удобная функциональность, когда открываешь проект и видно, что там билд собирается и тому подобное, то есть, можно, если к CI. Можно, але це треба заморочитися. Значить, якщо ви подивитеся приклади популярних
source code проєктів зараз, який би я згадав. То давайте спробуємо Explore. Да, любий, наверное, можна майкрософтовський відкрити. Не знаю, чи також любий. О, бачите? Отут такий от віджет появлений. Насправді, в source коді це є просто лінка на щось. Відповідно, десь є певна кількість сервісів, вони в основному орієнтовані на open source проекти, але, наприклад, той самий Travis CI, він живе за того, що він популяризувався за рахунок open source проєктів і продає свої послуги для комерційних проєктів. От, і вони дають такі віджети собі вбудовувати на свою сторіночку. Ви заходите і зразу бачите статус. Для наших закритих проєктів це, напевно, що не завжди можливо. І вимагає якихось певних зусиль, щоб реалізувати такі віджети. Ну, на TeamCity, наприклад, Петро, я зробив, в принципі, на проєкті. У нас на TeamCity білд показується приватно через REST API. От, то есть, в принципі, можна. Readme? Да. А, ну то супер молодець, зможеш розширити досвід решті. Це, звичайно, можна. Я би хотів досягнути хоча б, щоб нас, от, я заходжу на проєкт, стартую, стягую сорси, і я бачу Readme, де описано, а що ж це за проєкт, типу, як його збілдити. Якщо ми досягнемо хоча б цього рівня, такого базового, тоді вже можна буде рухатися далі і десь щось більш наворочене реалізовувати. Є ще питання, якісь побажання, пропозиції, ідеї? А, Петро, еще вот такой вопрос. Ты вот разбирался... Они были Вы знаете, когда я бачу вот такие вот... Есть такой відомий психологический феномен. Если людину что-то заставлять, как бы оно не было добре, вона того робити не буде в більшості випадків. Або буде робити через силу. Я не хочу цього заставляти, тому якби я хотів, щоб вони заставляли, я би звернувся там до Романа Кенця, попросив би включити в модель асесмента, і отак воно б заставлялося. Я не прихильник такого підходу, тому що воно не дає результату. Краще показати, що це працює, воно є класно, воно вимагає мінімально зусиль від вас і спрощує вам життя. Плюс в непрямому вигляді воно існує в assessment формі. В assessment формі, якщо я не помиляюсь, є розділ, який говорить, що є документація, як збілдити проект, і що, чи вона є up-to-date. Оце є підхід, який, як американці кажуть, zero friction. Тобто з мінімальними зусиллями, мінімальним напрягом це можна зробити. Черкнути кілька розділів, це не настільки незручно, як в Confluence. Plain Text, Plain Redactor, до речі, є екстеншени до Visual Studio. Я більш ніж впевнений, що є екстеншени до Eclipse і до IDEA. Відколи з'явився Sublime, а після того Atom, я взагалі дико торчу від цих двох редакторів. Ці люди перевинайшли текстові редактори. Тут редагуються ці речі настільки легко, настільки просто, і ну дуже швиденько це можна робити. Петро, а хто зараз? Цьому було до асесмент, і серед рекомендацій не було Readme Desktop. Хоча б, як ідея, досить непогано. Ну, це таке як рекомендацію. Можна їм запропонувати. Вона в assessment формі точно цей пункт є. Від вас вимагається хоч якась документація, хоч десь.
Якщо ви це зробите в формі README.md, це взагалі буде дуже круто. Бо нав'язувати якийсь підхід конкретний, я не впевнений, що це є правильно. Ви повинні, ну, я така людина, яка, доки я не відчую цієї потреби, чи не пройду свої з собою там от, через всі кочки, доки я їх не відчую на собі, доти мені так сприймається. Я думаю, що тут так, це так в психології більшості людей. Я відчув, що це потрібно. Я себе запровадив на всіх проєктах. Мені значно легше. До мене приходить нова людина, я йому сказав, витягни source code, прочитай README. Якщо щось буде неясно, питайся. Якщо людина бачить, тобто це для мене ще один з механізмів верифікації. А чи є та дока up-to-date? Чи є вона достатньо стисла і чи є достатньо зрозуміла? Чи не змінилося щось поза моєю увагою в конфігурації, що людина не може цього поставити? І це знаходилось, тобто знаходилось, що ми десь там типу, обновляли, зав'язались на якісь фічі, які з'явилися в апдейті 4-му, і людина на апдейті 3-му, там Visual Studio, не змогла збілдити наш проект. Відповідно, тобто це для мене було таким от копняком, щоб я обновив цю документацію. Так само, ну, у мене є там JV-шний проект, якого дуже нетривіальна конфігурація, тому що треба поміняти Secure Store, ми там імпортуємо сертифікат в JVM-ку. Ну, якщо я десь то засуну на Confluence, до якого ще й клієнт не має доступу. Ці речі, ну, вам прийдеться бігати, там, пояснювати джуніору, там, чи кому, як це зробити. А тут це робиться дуже натурально. Тут дуже легко цитується код. То синтакс хайлайтінг, якщо подивитися там на Reactive UI, бачите, як все красиво. Для Java, для командлайна, от просто пісня. Звичайно, є це і в Confluence, ну, але тут швидше, простіше. Мені зробити три косі таку, лапки і відкрив, три косі лапки закрив і вписав код. Все красиво ще й форматується. От. Я для дружини робив презентацію в програмерському стилі. От, вона хотіла, вони там робили презентацію. Програмер, тобто, і хотіли оформити її в такому програмістському стилі. Швиденько відкрив редактор Markdown, накидав якісь конструкції, все красивенько, з синтакс хайлайтінгом, відіслали і зробили плакат презентації. Петро, на рахунок UML. Дуже часто є потреба вставити якусь діаграмку, можна тут якось це зробити? Ну, стосовно дуже часто треба вставити, я не погоджуся. Знову ж таки, ми говорили про те, що вставити картинки можна. Тепер питання, а що робити з оригіналом, типу, з якою вставилися картинкою? А ви ту саму будете мати проблему з конфлюенсом. Ну, в чому я, наприклад, UML-ки роблю у Visio. Візіо не підтримується конфлюенсом. Плагін, який підтримував, колись винесли, тому що, ну, і в принципі нормально, він працював тільки Internet Explorer і мав якісь проблеми тормоза. Тобто проблем у вас якоїсь нема. Якщо ви SVG-шку експортуєте, ну, на виході у вас виходить звичайна валідна HTML-ка. Що от все, що може відобразитися в HTML-ці, може відобразитися і тут. Ну і власне, якщо вам не вистачатиме оцієї мови маркап для вашої документації, можливо, вам треба якийсь адекватніший інструмент зробити. Я говорю в першу чергу про README, про те, як стартанути проект. Так? Архітектурна дока можна робити. Є дуже багато відкритих проєктів, де це робиться і користується, але. Якщо ви вважаєте, що цей підхід вам не дуже підходить, може не варто його використовувати. Тобто, почніть з README.
Перша пілюля, як то кажуть, безкоштовна. Я могу еще на своем опыте сказать, что Markdown, вот эту markup разметку, я применял для логов. Чтобы просматривать состояние объектов, были большие объекты, скажем так, ну не то, что они большие, много полей информации, и логировал в текст, как в Markdown разметка, и потом просто открывал в превью и смотрел состояние, очень удобно читаемое. Это лучше, чем JSON, то есть таблицы можно построить сразу. То есть для логов тоже, в принципе, есть возможность использовать, когда нужно какое-то семантическое логирование больше. То есть был такой опыт, и есть уже даже библиотеки. До речі, стосовно розмітки. Ти, по суті, перевинишов логування. В часи консолей я використовував там readline чи ще щось і виводив спеціальні коди, типу escape, так звані escape sequences, щоб підсвітити кольором різного того, різного рівня log меседжі. Зараз у нас час вебу, тому ти використав Markdown розмітку для логування, типу і той движок, який рендерить логи, вебовський, він це підхопив і зробив. В суті, це той самий провод, який там з 70-х чи 70-х використовували, тільки враховуючи нові реалії. Ну да, это очень удобно. Единственное, Петро, ты не боишься, что сейчас нету такого как бы стандарта Markdown, и, например, Microsoft скажет, у нас будет свой Markdown, T-Markdown, какой-нибудь, а у Google свой. Десь кілька місяців тому вони об'єдналися з GitHub, Atlassian, Microsoft, і ще там кілька компаній об'єдналися ще десь рік тому, і якийсь трошечки давніший час, ну не знаю, кілька місяців як мінімум тому, вони нас заанонсували, власне, є, тобто, сет, який вони підтримують, всі троє однаково. І FoxBus теж, до речі, наскільки я пам'ятаю, в тій групі. Я не згадаю, я доповню до цієї презентації ще лінку на той анонс, як я його знайду. Власне, сам Markdown, звідки розміток, він досить примітивний, є значно складніші. Його для більшості випадків вистачає для такої простої, як відмір. Для більш складної архітектурної, я писав архітектурну на REST, RST, Python-івський, і мені його вистачало, він не надто, я би сказав, що він по кількості можливостей приблизно має паритет з Markdown. Якщо ми щось сильно переускладнюємо, швидше за все його буде важко читати, і, мабуть, тоді треба зробити, спростити, простіше краще. Ще є питання? Та бажання? Микола каже. Значит, хотел бы немножко дополнить, потому что Markdown популяризировали все-таки при возникновении Ruby on Rails. И именно тогда его вытащили на такой популярный, на уровень популярности. Значит, до этого существовал RST, примерно равный Markdown по функционалу. И есть очень навороченный Latex. Точнее, TeX, Latex и же с ним. Latex это именно для разметки текста. Основной момент, что все это позволяет сначала поработать с текстом, создать контент, параллельно слегка размечая его, не задумываясь о том, как оно будет выглядеть. А потом отрендерить в нужный вид, в HTML, в PDF, в тот же ODT. Я несколько рендеров видел, которые позволяют и RST, и MD рендерить в ODT. То есть такой вот момент.
Еще Ридми, в принципе, начали ложить в open-source проекты, поэтому оно вытащило, было добавлено на GitHub в качестве такого дефолтной опции, показывать Ридми. Ну, такой момент. Стосовно того, що Ридмі почали класти проекти, їх почали класти опенсорсні проекти ще, мабуть, з 70-х чи 70-х. Якщо подивитися, да. Сорси є Макса, а ви побачите там Ридмі в корні. Да. Це дуже давня традиція. Просто людям захотілося більш якогось такого інструмента, який би дозволяв додати формат. Структуру, можна сказати, семантичні теги, розподіл і якесь мінімальне форматування. І тому GitHub як рельсова контора додали оцей Markdown. А далі воно популяризувалося, ну і так як враховуючи вагу GitHub серед розробницького ком'юніті, він по суті популяризувався. Стандартом де-факто. Так. Добре, якщо немає більше коментарів, питань, я передаю слово Жені чи Євгенії. Привіт всім. Я декілька разів вставляла свої ремарки. Сподіваюсь, що ну, вони не заважали вам слухати Петра. От, в мене єдине таке повідомлення для вас з приводу пейсмейків.